далекій-далекій Бельгії на річці Урт стоїть старовинне місто Дурбай. У місті проживає трохи більше 10 000 містян. Однак зараз мова не про них. У нас є власні дурбаї. Вони поруч, вони майже скрізь. Зустрічайте Дурбай ТВ. Страшніше за гопника лише бабця на лавці, кажуть десь у Бельгії. Але притаманна ця фраза і для України. Деякі пенсіонерки дійсно дуже підступні, хоча отак з вигляду і не скажеш. Бо вміють маскуватись. Самі дивіться. Гуляє собі така непримітна бабуся в столичному парку. Здавалося б, нічого надзвичайного. Ви ж щось так поволі йдете, давайте скоріше. А нога в мене болить. Нічого. Ні, не бігти, але ж повернути назад. Я помію, так і хожу. Ну так і... Чого я должна бігти? Жінка жаліється на здоров'я, а до неї вчепились представники муніципальної варти. Бо, кажуть, бачили, як вона квіти з клумби краде. І більше так, будь ласка, не робіть, добре? Потихеньку хожу собі. І ви чуєте, ви не більше так не робіть. Дивіться, яка спокійна та врівноважена жінка. Її фактично спалили, впіймали на гарячому, ще й зірвані квіти у руці тримає. А пенсіонерці все одно. Холоднокровно гне свою лінію. Так не можна робити. Могли і проморгати. Могли, але так не можна робити. Давайте назад. Який назад? Ви чули, могли б і проморгати. Поки ще спокійно відповідає бабця. Але муніципали безстрашні, стоять на своєму, мовляв, квіти слід повернути. І ви чуєте, ви не більше так не робіть. Що не приставайте до мене? Я не пристаю. Ви просто... мені надоїли. Здається, тут без варіантів, і ці квіти будуть тепер рости десь у горщику пенсіонерки. Бам-бам-бам-бам. Ще одна поціновувачка рослин завелася на Дніпропетровщині, у місті Кам'янське. Жінка запримітила на території церкви дуже симпатичні туї. Навідалась сюди вночі і спершу обережно розвідує ситуацію. Прийшла красти і хреститься. Мабуть, маскується під прихожанку. Коли зрозуміла, що все спокійно, береться за свою брудну справу. Вирвала одну тую, потім другу і спокійно собі пішла. Може б ніхто нічого і не помітив, але жадібність грає злий жарт із цією панянкою. За кілька днів вона знову повертається на місце злочину вже з якимось чоловіком та дитиною. Дивіться, який сімейний підряд. Вирвали майже всі дерева з церковної клумби. Звісно, після такого адміністрація церкви підняла відеозапис із камер спостереження і крадійку викрили. Бам-бам-бам. Ще одну бабусю вивели на чисту воду у столиці. Щоправда, це не зовсім і бабуся. Та буду послідовним. Ось таку картину запримітили двоє чоловіків на Хрещатику. Це молода бабуся. Нещасна бабуся, думає більшість перехожих, їй дають милостиню. Та цей чоловік засумнівався і перш ніж покласти гроші, вирішив перевірити, хто саме їх просить. Ти дівка? Ні, уси покажи свої. Бачили? Бабуся з вусами! Під старенько замаскувався молодий хлопець. Хитрун і подумати не міг, що його хтось перевірятиме. Як бачите, дурбайству немає меж. В цьому я переконую щодня завдяки відео, яке надсилають читачі сторінки Магнолії ТВ в Інстаграм. Підписуйтесь і ви, щоб усе бачити першими. Ну і звісно, якщо раптом зафільмували дурбая, надсилайте відео у Директ.